Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Правоохоронці оголосили про підозру чоловіку, який вбив свою матір. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відбулася прес-конференція щодо перевірок на підприємстві. Учні миколаївських закладів професійної, професійно-технічної освіти змагалися в кулінарній майстерності. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Тридцятип'ятирічному чоловіку, який вбив свою 56-річну матір, миколаївські слідчі оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого параграфом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нагадаємо, вчора чоловік був затриманий на 72 години. Найближчим часом йому оберуть міру запобіжного заходу. Раніше, 2 квітня, до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками Державної служби з надзвичайних ситуацій дістали з річки біля півострову Аляди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. У Миколаєві відбувся спільний брифінг начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександра Анохіна та координатора громадянської мережі «Опора» Дмитра Ваштового. Обговорили порушення під час виборів президента України. Протягом 31 березня та 1 квітня правоохоронці прийняли від громадян 81 повідомлення щодо можливих порушень. Також Олександр Анохін розповів про слідчі заходи щодо жінки, яка 1 квітня викрила виборчий протокол у працівників окружної виборчої комісії 129-го територіального округу. Основні види порушень – це такі винесення бюлетнів, підкуп виборців, незаконна агітація, фотофіксація бюлетнів, пошкодження бюлетнів, порушення порядку видачі бюлетнів без пред'явлення паспорту. Інші порушення в більшості випадків – це відсутність у списках виборців або виявлено родичами померлих виборців в цих списках. По зареєстрованим порушенням нами було прийнято наступні рішення. По 2 внесення кримінальних проваджень за статтею 159 частиною 1. Складено 2 адміністративних протоколи по статті 173 і 183. Решта, 74 матеріали, були прийняті згідно закону про звернення громадян. У нас є зараз матеріал, який ми обробляємо, є відеоматеріал, який ми дивимося. І процес, якщо на мою думку, я в виборчий процес не хочу втручатися, якщо воно не повикликає ніяких наслідків, то я думаю, що може бути прийнято рішення про закриття цього кримінального провадження. З точки зору нашого спостереження, Національна поліція відпрацювала на високому рівні саме в день виборів. Був забезпечений правопорядок на всіх рівнях і етапах підготовки для встановлення результатів по виборчим округам. Це як охорона виборчих бюлетенів від транспортування з окружних комісій до дільничних, так і навпаки. Це охорона правопорядку окружних виборчих комісій. І тут важливо зазначити, це саме контроль за входом і виходом до серверної, де вносились дані по виборчим протоколам. 74% українців вважають необхідними дебати кандидатів у президенти. Такі дані загальнонаціонального опитування. Про це під час круглого столу в «Укрінформі» повідомила директорка фонду «Дем-ініціативи» Ірина Бекешкіна. Де будуть проводити дебати між кандидатами у студії чи на стадіоні? І що про це написано в законі? Далі у сюжеті нашого колеги з «UA1» Олексія Гомана. У день виборів 31 березня Суспільне мовлення, до складу якого входить і UA1, запросило на теледебати у студію кандидатів, які проходять у другий тур. Після оголошення екзитполів Володимир Зеленський та Петро Порошенко сказали – до дебатів готові. За законом про вибори президента, дебати коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних, суспільних теле- та радіоканалів. Їх проводять в останню п'ятницю перед другим туром. На цей раз це 19 квітня. Тривалість не менш ніж година. Учора на сторінці «Зе команди» у Фейсбуку публікували відео, в якому один кандидат у президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого – Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми.
Даю вам 24 години. Думай, де? За кілька годин Петро Порошенко відповів, готовий провести дебати на стадіоні Олімпійський. Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зура Баласані. Назвав умови. Ми будемо робити дебати. Дебати будемо робити там, де нам дозволиться робити ЦВК. Бо є закон і проти нього не попреш. Тобто має бути чотири сторони: Порошенко, штаб Порошенка, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, там можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне, можливі державні кошти, на які все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше. На запитання, чи можуть проходити дебати між кандидатами в президенти не в студії Суспільного, а на стадіоні, заступник голови ЦВК Євген Радченко відповів так. Наголошую на те, що це як можуть бути дві абсолютно різні форми, так і одна. Хто має надати гроші на проведення дебатів на стадіоні? Відповідь на це запитання в ЦВК пообіцяли оприлюднити згодом. Представники ж штабів і суспільного мовника сказали, зустрінуться окремо для обговорення питань щодо дебатів. Теми, які виборці вважають найбільш важливими для обговорення під час дебатів, після проведення соцопитування назвала директорка фонду «Демократичні ініціативи», який проводив національний екзитпол. Перше – це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій – 42%, як подолати корупцію в Україні – 40%, як домогтися зростання економіки – 40%, програма розвитку України на роки, на всі роки свого президентства – 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат-президенти вирішувати в першу чергу – 31%. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відбулася прес-конференція, присвячена підсумкам позапланових перевірок на підприємстві, виконаних Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ми комісію перевірки допустили, так як нам приховувати нічого. Ми відкриті і ми впевнені у правоті своїх дій. Але за результатами перевірки ПАТ «Миколаївгаз» було виписано акт про порушення у зв'язку з приведенням споживання об'ємів газу до стандартних умов. Це було очікувано, так як усі попередні перевірки серед облгазів, а їх вже було понад 15, показали той самий результат. Ми не згодні з рішенням цієї перевірки. Це рішення ми будемо оскаржувати в суді, так як вважаємо, що це рішення суперечить низці норм діючого законодавства. Остаточні результати перевірки і накладання можливих санкцій оголосять завтра на черговому засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Нагадаємо, комісія розпочала серію позапланових перевірок з 11 березня. З 25 до 29 березня перевіряли публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». Центр надання адміністративних послуг Інгульського району розпочав прийом документів для виготовлення біометричних паспортів громадян України для виїзду за кордон. Відтепер біометричний закордонний паспорт можна отримати в Інгульському районі міста. Яна Богдашкіна планує подорож в іншу державу. Говорить, оформлення документу відбулось швидко. Мені знадобився тільки мій внутрішній паспорт громадянина України для того, щоб оформити загранпаспорт. І сама процедура, вона зайняла буквально 6 хвилин часу, але я не помітила, як вони пролетіли. Треба сфотографуватися там же і треба зняти відбитки пальців. Це теж робиться там же. Спочатку треба взяти талон на будь-який зручний час. Перші охочі вже записались до черги. Вже час. Завтра з 5 на яку годину? 9:12. Точно ми завтра 12:20. Дякую. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Діє також система електронної черги. Записатись можна через сайт міграційної служби. Рад сообщить всім миколаївцям
Радий повідомити всім миколаївцям та гостям міста, що ми відсьогодні запускаємо додаткову точку з прийому та видачі документів на оформлення біометричних паспортів. Раніше ЦНАП ми тут вже запустили, але ця послуга була не представлена. Зараз ми вже готові, пройшли всі необхідні процедури. Раді вітати миколаївців. Чому кажу гостей міста, адже незалежно від того, містянин ти чи ні, прописаний чи ні, з якої області, ти можеш прийти сюди, якщо тобі зручно, і подати документи. На оформлення треба обов'язково прийти з необхідними документами. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, якщо такий є в наявності. Якщо людина має закордонний паспорт, діючий або ж закінчився срок, він бере цей паспорт з собою. Якщо це дитина, приходить один з батьків, бере з собою свідоцтво про народження дитини. Якщо з документами все добре, людина може здійснити оплату на місці. Вартість оформлення закордонного паспорта біометричного зразка становить 557 гривень за 20 робочих днів і 810 гривень за тиждень. Політика служби міграційної полягає в тому, що потрібно, щоб спектр послуг був якнайбільший, і щоб громадяни мали можливість, не витрачаючи зайвого часу, її отримати. Я думаю, що колись буде такий час, коли навіть в кожній сільській громаді буде така можливість громадянину звернутися і отримати будь-яку послугу. В Центрі надання адміністративних послуг Інгульського району, що розташований за адресою проспект Богоявленський, 1, прийматимуть з 9 до 16 з понеділка по п'ятницю. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Кортики, військова форма, фотографії та макети кораблів. Миколаївському музеї суднобудування та флоту реорганізували дві експозиції. Кораблі миколаївської побудови, учасники Другої світової війни та морський щит вітчизни. Над реорганізацією експозиції працювало півроку. Співавтор оновленої виставки Федір Іваницький говорить, раніше тут були лише макети кораблів. Тепер з'явились особисті речі бійців та офіцерів, які служили на цих кораблях. Про велику кількість експонатів так не можу сказати точно, але я знаю точно, що після відкриття цього залу ми десь 25% того, що було в запасі даного музею, ми представили в цьому залі. Тобто за рахунок реорганізації простору, за рахунок збільшення експозиційного майданчику. Ми багато чого змогли показати, того, що раніше було недоступно. На захід завітали люди, які служили на деяких з цих кораблів. Мічман у відставці Микола Овчинніков служив на гвардійському крейсері «Красний Кавказ» з 1948-го протягом 4 років, розповідає про корабель. Він обладнаний ось зарядя 180 міліметрів, одна, друга. Жив я ось тут, у кубрику, а по навчально-бойовій тривозі прибігав ось сюди на бойовий пост. Особового складу тут 850 осіб. Скільки саме експонатів на часі невідомо. Експозиція постійно оновлюється. Відвідувачі діляться враженнями. В цій експозиції мене вразило найбільше. Це військові кораблі, крейсери, ще картина, яка гарно підсвічена там в кутку. Вона дуже гарна і велика, зразу око на неї зиркає. Що ще мені сподобалося, це освітлення і гармата, яка стоїть майже по центру кімнати, вона заворажує взгляд. Ми з другом якраз подумали, як можна управляти такою великою гарматою, як це було важко в ті часи. Мені сподобалася експозиція, особливо з новими суднами. Вони дуже цікаві та цікава інформація отримала нову. Хоча я й не технічна група, мені було дуже цікаво про це дізнатися. Ну, важливо знати свою історію. Без знання історії не буває майбутнього. Виставка експонуватиметься безтерміново. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Куряче фаршироване філе та смажені яблука в тісті. Сьогодні на базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти Миколаївської області з професії кухар.
Участь у конкурсі бере 20 учасників із Миколаївської області. Конкурс проходить в три етапи. Перший етап – це на рівні навчального закладу, де відповідає за проведення, розробку завдань, проведення практичного туру, безпосередньо сам навчальний заклад. Переможці першого етапу вже є учасниками другого обласного етапу конкурсу. Учні виконують завдання за двома турами. Перший тур – це теоретичний. Вони показують свої знання вже набуті у ході підготовки. З 60 питань 4 варіанти відповіді їм пропонують, і одна з них тільки вірна. На практичному турі вже показують свої уміння, навички, які вони здобули, які вони сформували під час уроків виробничого навчання і під час виробничої практики. Теоретичний тур тривав 1 годину. Для приготування страв відведено 3 години. На майданчиках за учасниками спостерігають журі та консультанти. Ми будемо оцінювати всі фактори. Перше, це буде органолептичні показники, смакові показники. Будемо враховувати, які спеції враховували, які продукти, кількість цих продуктів. На умову конкурсу їм дається на вибір, наприклад, 5 спецій. Вони можуть використати тільки 3. Нам це дуже уважно дивитися за цими всіма факторами, що дуже багато факторів. Тому, якщо хтось буде відходити від технології, від приготування технологій, це нам потрібно враховувати і вносити в оцінку. Робочі місця для учасників облаштовували працівники Миколаївського професійного промислового ліцею. Це повністю забезпечити учнів і тепловими потужностями, електричними потужностями. Ми повністю за технологічними картами готували і розвішували сировину, яка їм потрібна, закуповували це все. Ми повністю їх забезпечували всім інвентарем, інструментами, які потрібні. Наталія Лебедева на конкурсі представляє професійно-технічне училище номер 42, що в селі Андріївка Баштанського району. Головна страва – це філе куряче фаршироване м'ясом і сиром, а кожному конкурсанту потрібно було самому скласти складний гарнір і до нього технологічну картку. Ми сюди приїхали, просто нам дали перелік продуктів, з яких ми можемо приготувати цей складний гарнір. Мій складний гарнір – це в мене буде 3 види пюре, один з брокколі, гарбуза і з картоплі. Разом з Наталією Лебедевою до Миколаєва приїхала її майстер виробничого навчання Лариса Рижик. Спостерігає за перебігом конкурсу із холу, де встановлено монітор. Ми готувалися разом з нею кожного дня, знаходили різні види і допомагали один одному в тому, щоб підготуватися до цього конкурсу. Тому що в кожного в нас свої стереотипи, в кожного в нас свої погляди на подачу, на приготування різної страви. Але ми все-таки дійшли до одного цілого, тому що ми команда, ми дійсно команда з нею. І я так думаю. І думаю, що у нас буде шанс на хороший результат. Микола Боровик представляє на конкурсі Кривоозерський професійний аграрний ліцей. Розповідає, як прикрашатиме свої страви перед подачею. Буду прикрашати солодку страву шоколадом, корицею і м'ятою, а філе буду прикрашати піреподібними масами з брокколів і кабака. Наприкінці конкурсу відбудеться представлення та дегустація страв, після чого журі підсумують результати та оголосять переможців. По одному учаснику перше, друге і третє місце їх буде нагороджено дипломами Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. І той учень, який посів перше місце, поїде представляти нашу Миколаївську область на фінальний етап в Україні. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце на конкурсі посіла учасниця від Миколаївського професійного промислового ліцею. На другому місці учасниця зі Снігурівського професійного ліцею. Третє місце поділили учасники Маринівського професійного аграрного ліцею та Миколаївського професійного суднобудівного ліцею. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!